Це у нас футбол проходить під вікном. Частенько, але в них були канікули, довгенько їх не було, а от зараз люди збираються. Дуже багато ресурсів виділила Прага кожного разу на футбол. Я тільки що придумав, знаєш, і в мене асоціюється футбол, який проходить у нас біля будинку. З пасцикушками і з цикунами, які роблять свої діла не в потрібних місцях. Чим же ж ми займалися протягом цих двох місяців? Ну, я книжечку одну прочитав, одненьку. А скільки ти прочитав? Книжечку. П'яту дочитуєш. Капець. Ну, я там поначинав вже багатенько. І надіюсь, що до кінця місяця в мене стоїть пунктик такий, дочитати мінімум одненьку, якщо вийде навіть дві. То ми зараз погуляємо і сяду буду читати, треба ж виконати пунктик. Мене доганять. Ну, тебе доганять я, в мене нема такої цілі, а просто прочитати. Є така ціль. Скільки цікавих книжок повиходило. А ще я робив свій челендж такий, 14 днів ходив кожного дня в зал. В інстаграмі там я зберіг сторіси, можете зайти подивитися. Не їв до 12-ї години, ходив в спортзал. При тому, що ти продовжував вставати о 5-й ранку. Ну так, да, я вставав о 5-й ранку, читав трошки книжку, йшов в спортзал, пригав на скакалці, бігав, качав прес, так 14 днів. Ну, трошки підхудав. Трошечки. Знайшли веган-бістро по центру Праги. Зараз зайдемо, подивимося, що там продають. Але в ітогі ми зайшли в Пауль і зараз візьмемо тут якусь смачненьку булку французьку випічку. І поїдемо додому почищаємо. Як тут смачно. Так, да, можливо. Довольно? Довольно. Поїхали додому їсти. Дружиненька, подивись в камеру. Йдемо розвідувати місцинності кафе в Празі. Прийшли в La Bohème кафе. І зараз, якщо там є місце, ми щось скуштуємо. Ну, окрім того, що ви можете тут скуштувати каву, тут ще ви можете її придбати. Не тільки каву, а ще багато різних видів чаїв, а також різних якихось аксесуарів до кави. Помітили одну таку особливість у прайських закладах. Тим, що майже у кожному закладі ви зможете побачити мисочку для собаки з водою. Тобто вони dog-friendly майже всі заклади. Достатньо великий у них тут вибір різних закусок і різних також тортиків ви можете замовити. Там є ще інша кімната, там теж трошки місця, і там знаходиться кухня взагалі. І там ви можете замовити різні штуки. Це в нас індонезійська кава з медом та чим ще там? З чизкейком. З мерунками. Це абрикоска. З медом, з абрикосками. І з карамелю. І з карамелю. А як? Хотів запитати, як смак, а ти вже по чизкейку. Божественно. З абрикоскою. А він з абрикоскою. Захер з абрикоскою? З абрикосовим джемом, так. Для мене воно шоколад з шоколадом. Шоколадний бісквіт і шоколад. Ти все попробуй. Там є абрикос, захід, знаєш. Ну, кава, нічого, непогано, непогано, пити можна. Абрикоски нема, але він є втуда в захід. Мене це врахували. Оля сказала, що тут найсмачніші чизкейки, які вона куштувала в Празі. Ну, ти перефразував, ну так. Так? Тому, якщо хочете смачний чизкейк, приходьте сюди. Розкажи нам щось. Завжди пристаю до тебе з запитаннями всякими незрозумілими. Нема що? Так на кіно ж іде. Іде.
хотів щось розумне сказати. Не вийшло. Почалася прем'єра українського фільму в Чехії. Да, я побачила в Фейсбуці в Братиславі, і тут, здається, українська, мабуть. Але це не точно. То перше сходимо на українське кіно українською мовою в Празі. О, так, це буде так трохи незвично після Нетфлікса, коли ти пробуєш так слухати, а як включаєш якусь українську передачу, так зразу якийсь такий трохи дисонанс у тебе. Мозок не напрягається. Не знаю, а в мене він якось так, знаєш, навпаки, якось шукає якусь інформацію. Скажене весілля. Ти сказала, да. Як називається фільм? Забула, свадьба якась. Я тобі казала, щось. Якийсь вам. Матюк там. Я вам пізніше скажу. Чеською там, матюк, коротше. Якась там свадьба мутна. Час від часу в Чехії проводять фестивалі кіно. Я не впевнений, де вони саме проходять, тому що ніколи ми на них не були. Але є фестивалі кіно, і російського кіно, і українського кіно. Вони там проводять їх в Карлових Варах. Ну і тут в Празі теж проводять. Але ж кажу, не знаю кінотеатр, тому що ніколи не ходив. Треба буде якось сходити подивитися. А це в великому кінотеатрі. Дуже дивно. Ну, побачимо, скільки українців прийде. Так, да, в Cinema City будуть показувати. В Ocean Plaza ж теж в Cinema City, здається. Да. А, да. Тому... Ну, був. Був? По крайній мірі. Ну, да. Не знаю. Якщо ви знаєте, який там кінотеатр в Ocean Plaza знаходиться зараз в Києві, на Лебідській, тому можете сказати. Все ну. Затоплення, він взагалі працює там чи ні? Ocean Plaza сама. А, точно, його ж там ще затопило. Але все ж таки досвід... Нам підказує, що краще, ніж планети кіно. Немає кіно. Я не впевнений, що в Європі є таке. Є навіть близько, хоча б трошки подібний сервіс таких кінотеатрів. Десь та є. Не знаю. Не в Празі. Можливо. В Чехії точно такого немає. 100%. Тому планети кіно. Вам потрібно розширювати круг кінотеатрів. А я вчора запитував, чи може в цьому «Скаженому весіллі 2» теж буде Вова Зеленський зніматися? В нього так добре отримувалося зніматися в першій частині. В якій? Він в першій не знімався. А вона чи ж знімався? Да, а хто знімався там? А в якому він фільмі знімався? З Дорофєєвою чи з ким-то? То їхнє окреме кіно було. Так? Да? Угу. Тю, я щось думав, він тут знімався в «Скаженому весіллі». Ні, я ти, він, ти... вона називала. Ще в мене така якась, не знаю, як це обізвати, фобія якась. Що, ну, наприклад, коли йдемо щось в кіно в нас, і є в мене якесь відчуття, це запізниться, що ми запізнимося, треба вийти раніше. Тут реклама півгодини, не запізнишся ти. Ну так, да, тут реклама півгодини, і ну, це само собою, але взагалі є таке відчуття, коли кудись їду, що я запізнюся. Це, мабуть, від тата таке передалося, це вийти за годину, чи за скількись, коротше, щоб встигнути. По-любому. Значить, дружина придумала план, хитрий план. Щоб не купувати всякі чіпси в кіно, попкорн тут недобрий в Cinema City, я придумала купити піцу з собою. Піца Хат тут є. Значить, ми взяли маленькі, складемо їх. В кульочки складемо. В рюкзак і візьмемо з собою. Та якщо ні, то ні. Один з найкращих винахідів людства. Мотор-камера. Замовили піцу, значить дві піци замовили, але сказав без м'яса. А дівчина подумала, що тільки другу піцу без м'яса. І, коротше, перероблюють зараз. Бачите, які чимні, ще вибачилися. Ой, прошу тобі ж. Ну, піца та, що разом іде, прошу там. Закрита піца. А, то кальцони. Кальцони. Прошу та, йо-моє, це сказав. То м'ясо прошу. Все, пакуночки готові, ми йдемо дивитися фільм. Ми не любимо те, що продають в магазинах там взагалі. Оті всякі попкорни незрозумілі. Ну там інколи бувають смачні в планеті кіно, наприклад, а тут нічого не смачне, тому треба якось викручуватися. Ну все, ми охорону пройшли. Зараз будемо заходити в фільм. Нас пропустили, тому гарного перегляду. Щілина свадьба називається. Ну вийшли ми з фільму. Подивилися фільм, да, він був українською, не дубляж. Як да, вражено? Я дуже до останнього хвилювалася, що він буде чесно.
Піцу поїли, смачна була піца, тепер весь рюкзак пахне піцею. Але нічого, користуйтеся, якщо потрібно. А фільм дуже мені сподобався. А я рада. Прикольний юмор взагалі. Добре постаралися режисери і актори. Словечки за що? І всі, да, скучили за рідними словами. А що майже повний зал був? Бачите, яка популярна українська мова в Чехії? Це ж другий день? Ой, який другий? Четверга. Четверга прем'єра. А сьогодні вихідний, ну да. Субота. То багато людей, як на суботу. Ну, як на український фільм, я б сказала. Да, да. І ти казала, що в центрі теж в Cinema City. В трьох місцях. Прем'єра. Тому ходіть на українські фільми, якщо ви за кордоном.